Добрий день. З вами канал Сварога Агро. Ми сьогодні знаходимося на посівах літньої пшениці, називається Вежа. Інститут Миронівський. Зараз коротко хочемо оглянути, так як я характеристики дуже мало знаходжу по самому інтернеті або описанні, навіть немає висоти рослини, де можна її побачити. Зараз ми заміряємо висоту рослини, роздивимося колос і коротко про цей сорт. Це дуже засухостійкий і в рекомендаціях, що я знайшов, його рекомендують на такі погані предшественники, як соняшник. Ну, це нам на руку. Так, дивимося, що даний колос у нас дуже сильний, він не сламався. Якщо ми побачимо на все весь поле, він не полягає. Висота 90 сантиметрів. Густота тут посіву, ну якось, я так думаю, 5 мільйонів є. Зараз коротко про колос роздивимося, як він виповнився. Так, давайте подивимося. Колос. Даний сорт вже, як на сьогоднішній день, вже бачу, готовий до уборки. І коротко, що я знайшов по іспитанням семінних держстанцій, то в нього якраз показателі 80-90 центнерів показатель врожайності. Сорт досить себе добре показує в полі. Маса дуже добра.